він приховав тяжку недугу, захворювання крові, лише для того, щоб добровольцем піти на фронт. Солдат Іван Семенюк майже 2 роки боронив батьківщину в складі 28-ї окремої механізованої бригади і щодня приймав знеболювальні препарати. Але після демобілізації хвороба загострилася. Зараз Іван у тяжкому стані. Йому потрібні дорогі курси хіміотерапії, без яких чоловік просто не виживе. Втім, лікуватися герою війни відверто нема за що. Він, дружина та 2 малих дітей живуть лише на 2 пенсії. Дома, я знаю, навіть і стіни лічать, воно веселіше. Дома є дома. Івана на тиждень відпустили з лікарні додому. Попри біль в усьому тілі, він намагається хоч щось зробити в хаті, де кілька років тому затіяв ремонт. Тяжко, ну як сказати тяжко? Треба. Треба робити. Хто його? Наймати нема як. Тяжке захворювання крові, лімфому Ходжкіна, в Івана виявили 8 років тому. Чоловік пройшов курс лікування і недуга відступила. А коли почалася війна, Іван побачив по телевізору, як у Сумах ховають загиблого хлопця. Він з собою закрив гранату і сам загинув, а своїх побратимів спас. І це мене заставило йти на фронт. Іван зателефонував до Міноборони і записався в армію, приховавши свою хворобу. Чоловіка, механіка за фахом, відправили у 28-му бригаду ремонтником. Я обезболюючі приймав постійно. Ну, втіхаря, звісно, до медика не ходив, бо він би надавав мені по шиї, відправив би в этот самий госпіталь. Після майже 2 років на передовій хвороба загострилася. Через слабкість у тілі він не міг устати з ліжка. Утім, гарантованих державою дорогих протиракових препаратів у лікарні не було. За допомоги нашої редакції Івану зібрали гроші на лікування, та стандартна терапія не допомогла. Урятувати Івана, кажуть медики, може лише інноваційний препарат. Цей препарат, він дорогостоящий. Його немає по держпоставки. Это Цетрикс. Сейчас это для Ивана единственный шанс. Вартість одного курсу хіміотерапії – 67 тисяч гривень. Івану потрібно їх пройти 8. Та таких грошей у родини Семенюків немає. Ми живемо на 3 пенсії, 2 дітей. Побратими вже збирають кошти для Івана і звертаються по допомогу до небайдужих українців. Ми збираємо різними шляхами гроші, і ярмарки, аукціони, і благодійний фонд, і все на світі. Нам на сьогоднішній день вдалося зібрати трошки менше 100 тисяч гривень, але часу дуже мало. На жаль, цих грошей не вистачить навіть на 2 курси хіміотерапії. Потрібно ще більше 400 тисяч гривень. І родина, і побратими Івана сподіваються, що українці не залишать свого захисника один на один зі смертельною недугою. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2. Допомогти ветеранам визвольної війни той, хто бажає, може дуже просто. На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» вже є сторінка з історії Івана Семенюка, і там ви зможете відшукати всю необхідну для допомоги інформацію.